Доброго дня. З початку війни найстрашніше це було, коли задзвонив телефон та сказав, що у нас почалась війна. Через годину ми чули вибухи, літаки літали, їздили танки по вулицях. Було дуже багато людей в формі, чули вибухи та на мосту в Антонівську. Змінилося моє життя дуже круто. Я лишилась без роботи. Рідна сестра, з якою була завжди поряд, ну, поїхала. Батько з матір'ю отримали нервовий зрив, плакали день і ночі. Найстрашніше це було 24.02.22 року о 5.15, коли подзвонили, сказала війна. Та в той день, коли ми стали в окупації, це 2 березня 22-го року. Тому що ходили по вулицях солдати, вривалися до хати, забирали мого батька двічі на допит, робили обшуки в хаті, ну, було дуже страшно. Працювала я спеціалістом з контролю технологічного процесу на організації переробці меду. Майже 10 років, 22 серпня повинно було бути 10 років, як я там 22-го року, як я там працювала. З 17 липня ми виїхали з окупованого міста та затопленого міста Олешки. Отримали колись допомогу від організації АДРА, більше нічого не отримували. Син дуже сміливий, він завжди мене підтримував як справжній чоловік. Сина звати Антон, йому 14 років. Нічого ми не отримували, хоча я і мати одиначка. Та коли приїхала сюди, пішла в соцзахід, мені сказали, що я не можу подати на мати одиначку, тому що за мене ніхто не платив соціальне страхування, тому мені відмовили. Ми після всіх жахів, які пережили, після потопу, після війни, ми поїхали до міста Олешки, це Одеська, до міста Ізмаїл, це Одеська область. Орендуємо житло, ціни дуже великі на житло. Нам дуже потрібна допомога на теплі речі, фінансову допомогу, тому що ми приїхали з двома сумками. Я вірю в нашу перемогу та знаю, що хлопці ЗСУ все зроблять та нас дійдуть до нашої перемоги та звільнять наше місто Олешки, нашу Україну від цих поганів. З початку війни наше місто Олешки знаходиться під окупацією, під острілами. З 06.06 ми ще й постраждали від Каховського ГЕС. Тому будемо надіятися, що все буде у нас добре. Я дуже боюся, що не повернусь додому, що не побачу своїх батьків, своїх рідних. Дякую. Сподіваюся на вашу допомогу.